У центрі виставки – народний образ дівчинки Марії, яка наперекір рішенню диктатора Сталіна вижила, на відміну від мільйонів жертв совєтського геноциду в Україні. Роботи Лесі мандрували по світу, а зараз, в певному розумінні, вони приїхали додому. Додому, який є для світу постійним місцем пам'яті про невимовні жахіття, які були вчинені українцям у 1932-1935 роках. Я думаю, що мобільність цієї виставки, вона мала би дозволяти нам показати жахіття Голодомору по всій Україні. Продемонструвати в кожному обласному центрі, а може й далі, наскільки важко і трагічно переживали цей період українці в цей час. Свою чергу українці зобов'язані допомогти міжнародному співтовариству зрозуміти цей геноцид в контексті сучасних глобальних подій. Хоча це сталося 87 років тому, наслідки далі лунають у світі. Оскільки Україна продовжує боротьбу проти агресора на окупованих територіях Донбасу та жорстокого переслідування кримських татар на українському півострові, нехай вічно лунає звичка пам'яті в наших домівках, в наших серцях.